Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. я сподіваюся. Ви хочете жити до вподоби йому, ви знаєте, якою є основа цього всього поклоніння Богові. Ніколи не будьте квапливими, і не думайте, що ви не можете вклонятися Богові, що не можете віддавати йому подяку, що не можете звеличувати його ім'я, що не можете сказати про його характер та якості. Поклоніння необхідне. Завжди є час, багато часу для поклоніння Богові. А в кого ми навчаємося цього? Що ж, ми навчаємося цього в Даниїла. Згадайте з нашого минулого заняття, що над Даниїлом нависла. Загроза йому був винесений смертний вирок, але він не почав панікувати з цього приводу. Він не сказав: Боже, чому ти допустив це? Я ж вірний тобі, адже я в заповіті з тобою. Я робив те, що ти покликав мене робити. Нічого такого Даниїн не сказав. Він не панікував, не тривожився і, звичайно ж, не скаржився. І ви засвойте принцип, Бог ненавидить, коли скаржаться. Тому не скаржтеся. Шукайте розв'язок. який розв'язок? Божий розв'язок. Розумієте, замість скаржитися на свою ситуацію. Просіть Бога діяти, щоб ваша ситуація стала засобом догодити йому. щоб ваша ситуація проявляла Божу славу, описувала його праведність, навчала людей Божої істини. Ось чого нам треба прагнути, а не скаржитися. І що зробив Даниїл, коли довідався що його хочуть віддати на смерть? Він попросив часу. Він попросив цю людину. Ви пам'ятаєте, ким він був? Арйох був вбивцею. Він цим займався. Такою була його робота. Він був головним убивцею на службі в царя. І ось Даниїл, цей іноземець, цей юнак, іде до нього і каже: дай мені час, щоб я міг відкрити цареві його сон, щоб я міг дати йому належне роз'яснення. І з певної причини це не було звичайною практикою дії Арйоха, щоб сказати: гаразд, даю тобі час. Чому? Цар дав йому наказ повбивати вавилонських мудреців. Даниїл ж каже: зачекай, мені потрібен час. Бог діяв у цій ситуації. і Арйох погодився. Не забувайте про дивовижне. Що відбувається в повсякденному житті? Ми всі знаємо про що казали минулого тижня. Бог відкрив це таємне Даниїлові. він зрозумів сон. І він дав правильне тлумачення. адже як ми підкреслили минулого тижня, Даниїл не побіг відразу до царя і не сказав. я знаю, що був за сон, і маю тлумачення. Так він не зробив. що ми підкреслили на завершення минулого заняття? Даниїл зробив паузу для поклоніння. Зазвичай, коли в письмі сказано про час поклоніння, це може зайняти лише кілька віршів, але мається на увазі, що це набагато більше. Я хочу повернутися до цього місця, бо це красиво. І дозвольте мені прочитати, що зробив Даниїл. Тут сказано. Тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні. І Даниїл прославив. я читаю 19-й вірш другого розділу. і Даниїл прославив небесного Бога. 20 20-й вірш «Даниїл заговорив. Та й сказав: нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його мудрість та сила і він зміняє часи та пори року скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумні. Дивіться 22-й вірш. він відкриває глибоке. Та сховане три знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. 23-й третій вірш тобі, Боже, батьків моїх. Я дякую. Та славлю тебе, він каже: славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу. А тепер відкрив мені, що я від тебе просив або про що молився. Бо ти відкрив нам справу цареву. І він каже нам і він каже нам, кому це? Нам. Справа в тому, що він молився не сам. Він молився з трьома своїми друзями. І Бог посеред молитви цих чотирьох юнаків відкрив їм те, про що вони благали його. Подивіться, 24-й вірш. У ньому сказано. По тому Даніїл пішов до Арйоха, якого цар призначив вигубити вавилонських мудреців. Пішов він та й так йому сказав. Даниїл сказав не губи вавилонських мудреців. Що робить Бог через Даниїла? рятує життя. що робить? Рятує життя несправедливих людей. Поган тих, хто не заслуговує на те, щоб їх врятувати. але ось ключ. Даниїл у цій книзі в цьому розділі розкриває месіанську роль Вимовлений смертний вирок. Але завдяки діям Даниїла, вочевидь, за допомогою Божого втручання та об'явлення в його житті, Даниїл став рятівником для цих людей. І ось ще який аспект цього місця письма про Даниїла. в Талмуді, а Талмуд – це не богонатхненне письмо. Але знаєте, із нього можна навчатися. Автори Талмуда кажуть, що Даниїл – це добрий прообраз Месії, що означає, що ми багато чого можемо довідатися про Машіаха, тобто про Месію з життя Даниїла. Вони ґрунтують свої твердження на тому самому, на чому й ми, на факті, що Даниїл став рятівником. Дивіться знову, він увійшов до Арйоха, головного вбивці на службі в царя, й сказав не губи вавилонських мудреців. Середина 24-го вірша. Заведи мене перед царя, і я об'явлю цареві розв'язку сна. 25 25-й вірш. 25-й вірш починається ніби з гумору. Ми знаємо, що Арйохові був даний наказ винищити цих мудреців. однак цього не сталося. І він знав, що не послухався царя. Однак, як і в начальника Євнухів, Даниїл знайшов у нього прихильність, і ця людина не зробила того, що наказав цар. І ось у тому уривку Арйох, цей убивця, ця людина, яка не знає милосердя, виявила терпіння. Даниїл каже: мені треба піти додому. Нам треба зібратися й помолитися. і коли Бог відкриє мені, я повернуся до тебе. Бог відкрив йому таємницю. Але Даниїл подумав: важливіше ніж зараз повернутися до Арйоха, і відбувається ось що. Ми часто буваємо поглинені часом але знаєте що краще? Будьте поглинені Богом не додержуйтеся розкладу світу, не додержуйтеся свого розкладу та того, як на вашу думку, мають розгортатися події. Але завжди є час поставити на перше місце Бога, вклонитися йому, подякувати йому, схилитися перед ним, проспівати йому про любов. Для цього завжди є час. і ви можете уявити собі. Даниїл та троє його друзів уклоняються Богові, продовжують і продовжують, кажучи про те, який Бог, що він робить, про його могутність тощо. А Аріох бачить, що час впливає, а царський указ не виконується. Чому я це кажу? Подивіться, 25-й вірш. Тут сказано. Тоді Аріох негайно привів. Тут підкреслюється, що щойно він почув, то відразу ж привів. Була невідкладність у тому, що він зробив. Тоді Арьох негайно привів Даниила до царя і сказав йому тобто цареві. Ми й досі у 25-му вірші. Знайшов я мужа з синів юдиного вигнання, з відправлених у вигнання. Що об'явить цареві розв'язку сна? Зверніть увагу, що Арйох каже. Я знайшов А саме цього й хотів цар Пріоритетною метою царя було зовсім не вбивство мудреців. Йому необхідно було знати, що він мав за сон та його правильне роз'яснення. І ось Арйох ставить це собі в заслугу. Я знайшов. Хвали Богові за це він не віддав. подивіться 26-й вірш. Цар заговорив та й сказав Даниїлові. Він знав Данеїла, що йому було ймення Белшацар. Він каже Чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку? Цар питає, ти здатен це зробити? Це насправді можливо. І дивіться, що він робить. Цар знову повертається до того самого. Мова не лише про значення сну, а й про сам сон. Про це він питає. Отже, цар сказав це. 27-й вірш. Даниїл відповів перед царем та й сказав. Таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані царівники, ані віщуни. Вони не здатні сказати цареві. Він не каже, я можу. можу». 28-й вірш. зверніть увагу на те, що він каже. він не каже Я можу, він може. Але він каже, але є на небесах Бог. Вавилонські мудреці не змогли цього зробити. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. Що робить Даниїл? Ось що він каже. І вам треба оцінити контекст. Новохудоносор – це той. До кого мешканці Вавилона ставилися як до Бога, Але що ми бачимо? що Данаїл каже: знаєш, ти гадаєш, що ти головний, але є на небесах Бог, і він відкриває таємниці тільки Бог. таким чином Даниїл свідчить про єдиного справжнього бога. І він завідомив царя Новохудоносора про те, що буде в кінці днів. І тут нам треба зробити паузу, бо ці слова надають зовсім інший контекст не лише цьому сну, а й усій книзі Даниїла. Ми дивимося на цей вірш, і Даниїл каже нам щось основне, істину, яка проходить через усю книгу Даниїла йдеться про Есхатон, Тон і Мерон. Тут сказано про останні часи, про останні дні Ми побачимо підтвердження тому, що відкривається тут, і продовжить відкриватися в письмі. Те, чого письмо тут навчає, продовжиться у всіх інших розділах книги Даниїла. Чи кажемо ми про принципи для останніх днів? Чи про пророчу істину, яка відкриється в останні дні? все це стосується останніх часів. отже, подивіться ще раз, що каже Даниїл, 28-й вірш. Він інформує царя на про те, що буде в останні дні. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм, оце вони. 29-й вірш. «Тобі, царю, приходили на ложе твої думки твої про те, що буде потім. Тут Даниїл дає тлумачення, але на початку не сну. спочатку він каже про настрій розуму на коли ти лежав на своєму ліжку, перед тим як тобі був сон. У тебе з'явилося бажання довідатися про майбутнє. І він каже: продовжуємо читати 29-й вірш. а той, хто відкриває таємницю, показав тобі те, що буде. Це все про майбутнє. 30-й вірш. а мені ця таємниця відкрита не через мудрість. Що була б у мене більша від мудрості. Всіх живих а тільки на те, щоб об'явити цареві розв'язку і ти пізнаєш думки свого серця. Даниїл каже: це не від мене, що ти довідуєшся роз'яснення сну а для того, щоб ти пізнав думки свого серця. Але від кого це? він каже, що це від Бога. подивіться 31-й вірш. Він каже: ти, царю, бачив аж ось. І зараз ми довідаємося, що це був за сон. Перед тлумаченням сам сон «Ти, царю, бачив аж ось. І пам'ятайте про важливість слова ось. Воно завжди означає зверни увагу, бо те, що буде далі, має величезне значення. І дозвольте, я дам необхідні пояснення. Ми побачимо величезного встановленого боввана. І бовван цей означає різні імперії. Ми це побачимо незаперечно. Про всі ці імперії про пророцтві Даниїла сказано окремо, і всі вони закладають підґрунтя для розуміння останньої імперії в останні часи. Знов таки ви обманюватимете самі себе. Ви не прийдете до правильного розуміння, доки не зрозумієте того, що Даниїл сказав двічі. Це пов'язано з останніми днями і пов'язане з майбутніми подіями. ось що найголовніше щодо цього сну знову дивіться 31-й вірш. Ось один великий Бовван. Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Слово Ноора означає щось приголомшливе. Вигляд його вселяв страх, і тому найкраще перекласти як жахливий. 32 32-й вірш цей Бовван такий. Голова його з чистого золота, груди його, та рамена його, з срібла, нутро його та стегно його з міді, а голінки його, це означає нижчу частину ніг, нижче стегна, ймовірно, нижче коліна, з заліза, ноги його, частинно з заліза, а частинно з глини. І все це важливо. Ми щось бачимо. Ми бачимо золото. Срібло, мідь, дорогоцінні метали. Спочатку перелічується все найзначніше, найкоштовніше. Потім ми бачимо щось тверде, а потім щось дуже пластичне. щось, що можна перетворити на щось, чому легко надавати форму, і воно перебуває в основі. Пізніше відкриється важливість цього. Отже, ми бачимо стоячого Боввана, але зараз подивіться 34-й вірш, бо в ньому ми бачимо висновок. Цей Бовван стоїть, і знов таки ми бачимо, що голова його з золота, груди та руки зі срібла, живіт та стегна, тобто оця частина, середня частина з міді. Далі нижче коліна до стопи з заліза. Щось тверде, а стопи Бована як із Заліза, так і з глини. І ось цей момент, що там є глина, дуже дивний. Ми б і не подумали, але що відбувається? Цей буван, ми пізніше це побачимо. Цей буван персоніфікує імперії. Головні імперії по всьому світу від Вавилонської імперії і в майбутнє до дуже унікальної імперії, про яку ми порозмовляємо пізніше. але всі ці імперії мають щось спільне. Ми побачимо, що вони перебувають у протистоянні Божому плану. Вони в протистоянні встановленню Божого царства. І в 34-му вірші ми побачимо заключне або узагальнююче твердження і це просто природа пророцтва. Ось що відбувається в пророцтві нам дане загальне твердження, зазвичай узагальнення, а потім пояснення, як це здійсниться в остаточній формі, інакше кажучи, як це узагальнююче твердження стане реальністю. Але подивіться 34-й вірш. Ти бачив, аж ось одірвався камінь. Слово камінь у багатьох місцях письма використовується, коли сказано про Месію. Те саме можна сказати і про це місце письма. камінь, який бачив на це Месія Єшуа. Світ називає його Ісус Христос. А ми кажемо про Месію, царя над царями, Господа над панами. Про Месію сказано, що камінь був відірваний без допомоги рук людських. Мова про його природу відірвана. Месія ніколи не був створений. Ніколи не було часу, коли Месія не існував. Він вічний. Це описує його характер, його якості. І тут сказано, що він не має людської або земної основи, але його сутність трансцендентна, божественна. ще раз подивіться 34-й вірш. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив Бувана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх. Далі ми читаємо, що все було розбито в пил, 35-й вірш. Того часу розтрощилося як одне залізо, глина, мідь, срібло та золо. І вони стали, немов та полова сто жнив. Письмо описує тут образ, як хтось бере зерно і йде на тік. Це піднесене місце. Він бере зерно і обмолочує його, щоб відокремити зерна від кукілю, щоб взяти зерна а кукіль це лише плівка, він легкий, і вітер просто несе його. то що ми довідуємось? мова про месію або ван персоніфікує імперію. Сім імперій. Це ті, які правитимуть у протистоянні богові. Вони в противостоянні Божому царству. Месія – Прийшовши, зруйнує саме підґрунтя, і всі ці імперії стануть просто як пил. Ось про що каже тут письмо їх уже не буде, вони будуть піднесені вітром. 35-й вірш Середина. а вітер їх розвіяв, ймовірно, в вашій біблії сказано, і не знайшлося по них жодного сліду, тобто ніякого свідчення. Ніякого спогаду але ж вони славили самі себе, жили в великому успіху, жили в великій людській честі. Але в остаточному підсумку ніхто й не згадає про них. Вони не матимуть ніякої значимості. як здувають вітром марний кукіль. Подивіться кінець 35-го вірша. А камінь, що вдарив того бувана, став великою горою. Гора в письмі означає правління. Отже, ця гора правитиме всією землею. А хто цей правитель? Месія. Ось чому він цар над царями та господь над панами. І ще раз подивіться, що сказано про нього. А камінь, що вдарив того бувана, Став великою горою і наповнив усю землю. Що це означає месія правитиме всією землею, таким чином знову і знову ми приймаємо пророчу істину про те, що Бог зробить в останні дні. він вразить імперії світу, і буде встановлене нове правління і правління це буде. Очолене цим каменем. А чому я кажу каменем? Бо це той камінь, який відкинули будівельники. Він не лише був відкинений, але слово тут ямас, тобто «знехтований ними. Про це він став наріжним каменем. він підвали на царства. І він установить його на віки, назавжди. 36-й вірш Даниїл каже Оце той сон, а його розв'язку зараз кажемо перед царем. Таким чином Данаїл правильно точно сказав на Оходоносорові те, про що вавилонські мудреці сказали що жодна людина не в змозі цього зробити. Данаїл зробив це. Чому? бо Данаїл посудина на Бога. Бог відкрив йому цю таємницю. споконвічно Бог і давав цареві цей сон. Данеїлові через його близькі взаємини з Богом сон був відкритий, і дозвольте, я поставлю вам запитання, чому Даниїл був близький з Богом? Відповідь. бо Даниїл серйозно сприймав прості речі. Хтось каже: заповіді, про які ми читаємо тут сьогодні неважливі. не важливі, не стосуються вашого життя. Це все старе, минуле. Ні, всі вони, зверніть увагу на контекст. Усі вони мають результати. Наслід Даніїл це людина, яка відкриває нам принципи, щоб ми виявилися готовими та вірними в останні дні. Тож, дозвольте мені поставити вам запитання. Ви хочете бути таким чоловіком, як Даніїл Ви хочете бути жінкою, яка демонструє вірність Богові? бути інструментом, через який Бог відкриватиме свої істини. чи хочете бути провісником Бога? ось у чому справа. Ви не будете таким, якщо не житимете по Божому згідно з характером Бога. якщо не житимете в слухняності Божому Слову, то не являтимете доброго свідчення. Чому? бо Бог не відкриватиме. Таємне, приховане, велике тим, хто живе у спротиві та неслухняності його слову. Тож, якщо ви хочете бути інструментом Божої слави, що каже письмо: вірний у малому і в великому вірний? Отже, думайте про велике, коли йдеться про Божі справи, але приділяйте увагу малому. Ми знаємо зі слів царя Соломона, що маленькі лисенята псують виноградники. Ось так само важливе, мале, якому ми можемо не надавати великого духовного значення. Будучи вірними в малому, ми будемо вірними і в іншому. І ми будемо великими інструментами для нашого живого Бога. Що ж, до зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно. Во благословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!